Останні новини, актуальні теми, корисні поради. Читайте у новому випуску газети «Погляд» у Вишневому. Свідомі громадяни – сильна громада. Директор «Погляду» Олексій Зіневич переконаний, що шлях до сильної заможної громади лежить через внесок кожного. Міжнародна співпраця у Вишневому проходять дні Польщі в Україні. Чарівний острів Кіпр. Насолода сонячними днями 365 днів на рік. Все це та багато іншого читайте у новому випуску газети «Погляд Вишневе». Ви ставите питання, ми даємо відповіді. «Погляд» у центрі уваги.